Харківський національний автомобільно-дорожній університет ХАДІ. Один з найвідоміших вузів не тільки України, а й країн близького та дальнього зарубіжжя. ХАДІ – це вуз із багаторічними традиціями, крокуючи в ногу з часом. Знаходиться він у Харкові, першій столиці України і столиці студентства. Ось уже на протязі 80 років ХАДІ готує фахівців не тільки транспортної галузі. Випускники університету працюють практично у всіх сферах діяльності і займають керівні посади по всьому світу. Харківський національний автомобільно-дорожній університет готує бакалаврів, спеціалістів і магістрів спеціальностей на 6 факультетах. Автомобільний факультет, дорожно-будівельний факультет, факультет управління та бізнесу, механічний факультет, факультет транспортних систем, факультет мехатроніки транспортних засобів. Також в університеті є факультет заочного навчання, факультет позавузівської підготовки і філії у містах Сімферополь і Херсон. Крім навчання, керівництво вузу приділяє велику увагу матеріально-технічній базі, умовам навчання і проживання студентів, духовному становленню юнаків та дівчат, підтримує і стимулює прагнення займатися спортом та мистецтвом. Університет оснащено сучасними лабораторіями, спеціалізованими комп'ютерними класами, які об'єднані локальною обчислювальною мережею з виходом в мережу інтернет. В ХАДІ створено 50 комп'ютерних класів, обладнаних системами мультимедіа. Гуртожитки ХНАДу є найкращими у Харкові і займають завжди перші місця у міських конкурсах. Крім зручних і затишних кімнат, в кожному гуртожитку є комп'ютерні класи з мережею інтернет, їдальні, спортзали, тренажери, конференц-зали. До того ж, гуртожитки дуже зручно розташовані в затишних куточках міста поряд з метро і корпусами університету. Харківський національний автомобільно-дорожній університет – один з найвидатніших вузів України, в якому працюють талановиті викладачі. Але найбільше надбання ХАДІ – це його випускники. Саме вони є найбільшою гордістю. Саме завдяки випускникам про ХАДІ знають у всіх куточках світу. Приєднуйся до нас і завдяки знанням, здобутим у ХНАДу, вирішуй і будуй майбутнє нашої країни.